10:30, вулиця Проспект Миру, що у Хмельницькому. Тут працівники управління патрульної поліції області розпочали тиждень безпеки дорожнього руху. Сьогодні відбулись перші три флешмоби у трьох локаціях міста – Темп, поблизу Ощадбанку, що у центрі, та Хмельницька міська лікарня. З 12 по 18 листопада в Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху. І в рамках даного тижня ми хочемо акцентувати увагу все ж таки людям дотримуватись правил дорожнього руху. Адже у нас в місті є декілька місць таких концентрацій ДТП. Це, от як ми зараз бачимо, біля Темпа на проспекті Миру, біля Лебідь-Плази і біля міської лікарні на Шевченка. У нас місця, де люди перебігають дорогу не в встановленому місці. Червоний мерседес та умовний пішохід, якого збила автівка – це акція «Все добігався». Її мета – пояснити пішоходам, що переходити дорогу аби як може коштувати її життя, каже голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. За його словами, такі флешмоби проводять не вперше. Вже не перший рік проводимо такі акції, не саме таку, але з таким самим принципом, можна сказати. В соцмережах часто бачу відгуки, що все-таки люди нас бачать, розуміють, для чого це робиться, і, можливо, хоча б якісь та й висновки роблять. Єдине, що впевнений, що саме для людей похилого віку, на жаль, це нічого не дасть. Вони ніяк не відреагують, і як бігали, так і будуть перебігати. Самі ж хмельничани кажуть, такі флешмоби потрібно проводити частіше. Безперечно, що треба. Тому що правила дорожнього руху порушують як водії, так і пішоходи. І це обов'язково треба. Наступив правовий нігілізм і водіїв, і пішоходів. І необхідно не тільки проводити ці речі, а й притягувати до відповідальності. Флешмоби до тижня безпеки дорожнього руху відбуватимуться щодня. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.